збираєтесь продавати квартиру? Переконайтесь, що знаєте про всі податки, які маєте сплатити. Адже розмір податків залежить від того, як довго житло перебуває у вашій власності. Я Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». І я хочу, щоб ви були впевнені у тому, що не переплачуєте, коли здійснюєте операції з нерухомістю. Доброго дня! Якщо продаєте квартиру, яка була у вашій власності більше 3 років, то тут все просто – податку не виникає. Якщо хочете продати квартиру раніше, ніж через 3 роки після купівлі, маєте сплатити податок в розмірі 5% плюс 1,5% військовий збір. Військовий збір 1,5% виникає в кожному випадку, коли виникає податок. Пенсійний збір та держмито в розмірі по 1% кожен треба додатково сплатити при будь-якій операції з нерухомості. Ще один випадок виникнення податку. Коли продаєте другу нерухомість протягом 1 календарного року, наприклад, ви на початку року продали землю, а згодом продаєте квартиру. На другий продаж податок становить 5% плюс 1,5% військовий збір. Якщо ви продаєте будь-які об'єкти нерухомості третій раз протягом 1 календарного року, то податок зростає до 18% плюс 1,5% військового збору. Але якщо ви продаєте отримані у спадщину об'єкти житлової нерухомості третій раз протягом 1 календарного року, то податок залишається 5% плюс військовий збір 1,5%. Варто зауважити, що податок розраховується від експертної оцінки нерухомості, яка на сьогоднішній день збігається з офіційно-фактичною оцінкою. А я, рієлторка Тетяна Кравець, бажаю вам впевненості та обізнаності у всіх діях з нерухомістю. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати і з окупантами, і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.